Всім привіт! Сьогодні будемо розмовляти з вами про реєстрацію на Spoonflower. Це достатньо простий процес, тому відео буде дуже коротким. А поки що я розраховую на ваш лайк та підписку, бо на цьому каналі дуже багато практики, про стокові платформи. Я ділюсь своїм досвідом та порадами для творчого успіху. Тому з вас лайк і підписка. І продовжимо це відео про реєстрацію на Spoonflower. Ті, хто не знає, що таке Spoonflower, давайте коротко розповім. Spoonflower – це онлайн-платформа, яка дозволяє ілюстраторам створювати і друкувати та продавати власні дизайни тканин, обоїв або інших там предметів для декору. Основна ідея Spoonflower полягає в тому, що ви можете перетворити свої творчі ідеї в реальні матеріали та продукти. Є особливість саме для Spoonflower. По-перше, це колекції. Так як ви можете створювати свої власні колекції дизайнів і вести власний магазин. Також в Spoonflower постійно проходять конкурси, і я вам дуже рекомендую в них приймати участь, бо це впливає на ваші продажі. І є важливий момент. Spoonflower дозволяє вам продавати ваші дизайни тільки, якщо ви замовляєте. Ваш дизайн стане активним після замовлення продукції. Саме вашого, там, в моєму випадку, це паттерну, так? Це важливо. Spoonflower друкує дизайн лише при їх замовленні. З другого боку, це дозволяє вам, як ілюстратору, одразу створити свій унікальний витвір, да, і одразу побачити його. І так, ось крок за кроком інструкція, як ми реєструємося. По-перше, перший крок – це відкриваємо сайт Spoonflower. Вибираємо Join або Sync Up, як завжди, на головній сторінці, натискаємо і починаємо заповнювати реєстраційну форму. Вводимо свою електронну адресу, створюємо пароль, вводимо назву користувача. Одразу рекомендую вам обирати назву користувача таку, яка буде вам відома, або яка буде легко запам'ятовуватися, щоб вас могли знайти. Ну і вводити особисту інформацію, яку потрібно вже вказати там саме по заявці Spoonflower. Тут воно буде замилене, бо я не хочу показувати свої дані. Підтверджуємо дані на емейлі і знов заходимо, вже використовує свій пароль. Дивимось, в правому верхньому углу у нас з'являється можливість вибрати Design Library. Натискаємо на цю кнопочку. Натискаємо «Добавити свій дизайн». Зараз я візьму дизайн, який мені подобається там, ну, який я ще не підгружала, так? Вибираємо файл. Ми повинні поставити галочку о тому, що ми, що це наш дизайн, що ми ніде його не стирили, що ми його не створили там ши і так далі, там немає ніяких написів, що це саме наш дизайн і ми маємо право його продавати. Після натискання ми нажимаємо «Загрузити файл». Це забирає трохи часу. Так, спочатку ми перевірюємо масштаб з вами, тому натискаємо ось тут от тест Swatch. Якщо ви подивитесь, то тут зверху з боку є лінієчка. Це шматочок ткани, образця, так, якого ви можете замовити одразу. Це невеличкий такий, десь близько 20 см, 8 на 8 дюймів, бо в них все на дюймах, ви ж бачите. Якщо ви вирішите, що цей малюночок занадто великий для вас, да, бо я бачу, що в мене тут тільки пір'ячко і все, ви просто можете вибрати інший розмір. Я вибираю розмір смайлер, менший, і він мені, в принципі, подобається. Якщо ви вважаєте, що все одно воно все, ну, все ще велике, то ви можете натиснути ще раз і зменшити його до більш приємного для вас вигляду. Але мені, в принципі, подобається, тому залишаю на цьому етапі. Вам обов'язково потрібно ще, якщо у вас були зміни, зберегти це. Save Change, зміни зберігаємо, і тільки після цього переходимо вже на теги, найменування і так далі. І зачекайте, щоб це вже було, бо якщо ви це не зробите, то будете заново виводити текст. Далі я придумую назву, ви можете, як я тут, використати там ChatGPT, Google переводчик і так далі, для зручності, на свій погляд. Також у вас є справа знизу підказки, що ви можете туди внести. Після цього ми заповнюємо теги, у вас, як ви бачите, 13 тегів, яких ви можете поставити.
Ви приблизно використовуєте ті ж самі, що і в найменуванні, і в описанні, бо, в принципі, це релевантні слова, які ви повинні і указати усюди. У вас трошки знизу є підказка, що саме ви можете написати. Це може стиль бути, колір, дизайн. Ви можете додати, тут от у вас там, які дизайни, які категорії, це можуть бути якісь там тварини, це може бути там флора і так далі. Також ви описуєте об'єкти, які там знаходяться. Також ви вносите, які техніки ви використовували, це хендрауму, це там вектор, можете указати акварель там і так далі. Також ви указуєте, в якому це стилі, там абстракція і так далі. Ви всю цю інформацію можете указати в тегах. Головне, щоб вона була максимально релевантна і відображала ваш малюнок. Одразу дивіться знизу, бо тут ви можете побачити прев'ю, як вона буде виглядати потім у вас в магазині, в вашій бібліотеці. Я вибираю побільше, бо мені подобається кроп. Ну, ви бачите, да? Обов'язково перевіряйте, бо це вигляд вашої ілюстрації. Все, зберігаємо в бібліотеці і виглядає він ось так. Якщо вам цікаво, як ви можете одним ярдом замовити 40 таких образців 8×8, то залишайте коментар і найближчим часом я зніму ще відео про це. Всім па-па, гарного дня, донатиму на ЗСУ.